Доброго дня. Доброго дня. Дуже дякую, що ви погодилися на зустріч. Пані Людмила, наша зустріч сьогодні присвячена проблемі сурогатного материнства, яка загострилася після ситуації цієї весни. Через карантин, коли були діти у готелі Венеція. Як зараз складається ця ситуація? Чи ще залишилися діти? Ну, діти, безумовно, поки що тут у нас, в Україні, тому що багато родин ще тільки змогли їх вивезти, тому що це, перш за все, ті, які вже в'їхали до карантину, вони потім отримали дозволи, ми їм допомогли це зробити, оформити документи, ну, наприклад, іспанським родинам, оформити громадянство, проїзні документи на діток. Вони вже виїхали. Зараз у нас тут знаходиться 161 дитинка на сьогоднішній день. Це 27 країн. 149 звернень іноземних громадян, ну, тобто 149 пар звернулися відносно цих дітей до уповноваженого. Ми звернулися до Міністерства закордонних справ, там, де необхідне рішення щодо громадянства. Це в основному це іспанські діти, іспанські батьки, до ДМС. Питання вирішуються, надаються дозволи. Батьки в'їжджають до нас. Вже майже 52 пари в'їхали. 52 пари вони отримали дозволи і в'їхали. Вони проходять період самоізоляції, роблять тести, а потім вже їх допускають до цих дітей, які їх... І потім вони вже вирішують питання щодо, якщо легалізації потрібно свідоцтво про народження в своїх посольствах, або отримання громадянства дитинки, або якісь інші питання, але дозволи на виїзд у них вже є разом з дітьми. І це робив офіс омбудсмена? Безпосередньо. Так, вони до вас зверталися. Це сталося таким чином, коли, я думаю, що всі ми побачили разом, да, це відео, це клініки, отель Венеція, коли там 51 дитинка була в цих візочках, і ми, безумовно, виїхали туди, національна поліція з нами виїхала, щоб побачити саме, що там відбувається. Ми побачили умови, в яких знаходилися ці діти. Дуже вони гарні. Ми отримали всі документи, підтверджуючи, що це все законно, що є свідоцтво про народження, документи про батьків, про їх спорідненість. Тобто ми все це вивчили, але не зрозуміли, чому саме ніхто не надає їм можливості виїхати. Тому що, в принципі, якщо ці, навіть, які в'їхали в період щодо карантину, вже, коли вже можливість була виїхати автомобільним транспортом, але теж не надавали. Тому що перша клініка звернулася до Міністерства закордонних справ. Міністерство закордонних справ питалось вирішити це питання через дипломатичні ноти, що посольство надало держав, яких діти зараз тут знаходились. Але законодавство інших держав, воно або забороняє, або нічого взагалі не сказано про сурогатне материнство, або про будь-які засоби там репродуктивної медицини. І тому це питання не змогли вирішити, і воно не рухалось з місця. І тому, коли я це все побачила, я запросила саме представників Міністерства закордонних справ, Державної міграційної служби, ми вивчили разом все це питання і домовились таким чином, що батьки звертаються до мене для вирішення гуманітарного питання. Я перевіряю всі документи, наш офіс перевіряє всі необхідні документи, які згідно з переліком ми вирішили, надали образчик звернення до мене. І потім домовились таким чином з МЗС, з ДМС, що вони дуже швидко роблять ці дозволи. І так само ми працюємо вже місяць, і я дуже вдячна колегам з Міністерства закордонних справ, Державної міграційної служби, іншим причетним, в тому числі Міністерство юстиції, яке роблять там необхідні дії щодо китайських батьків і дітей, що всі дуже швидко відпрацьовують, ніяких перепон немає, в тому числі і реагують на ці дозволи наші шановні прикордонники,
І тому ми зараз всі це і національне законодавство, і міжнародне законодавство, яким передбачено, що перш за все дитина, да, має право на ім'я, на громадянство, на по можливості знати своїх батьків і розраховувати на їх опіку. І ми це робимо все в рамках того, що і є в національному законодавстві, але там мало що виписано. І все ж таки з'єднання дітей з батьками відбувається. Чи треба змінювати законодавство щодо сурогатного материнства? У нас зараз тільки стаття 123, якщо я не помиляюсь, і наказ МОЗу, так? Так, да, ще є стаття 48, основи законодавства України про охорону здоров'я, там чисто написано те, що це робиться згідно з наказом, з рішеннями центрального органу, який опікується там. Оце вже назвали, що дійсно є наказ МОЗ. Ну і хто саме є батьками, да, в сімейному кодексі це виписано, 623. Те, що якщо сурогатне, то батьки – це подружжя, яких був біоматеріал. Безумовно, я вважаю, що виникнення цієї ситуації, яке відбулося, да, завдяки цьому COVID, ми дізналися, що в принципі є такий об'єм, да, народжуваності дітей, які відбуваються в тому числі через спосіб сурогатного материнства, в тому числі наші українки народжують цих дітей іноземцям. І що це в такому об'ємі. І тому я вважаю, що потрібно обов'язково передбачити законодавство, тому що його сьогодні немає, говорити про удосконалення нема про що. І тому зараз ми доєдналися, перш за все була створена, але ще не запрацювала робоча група при Кабінеті міністрів України, в складі якої там МОЗ, Мінсоц, МВС, Нацпол, ще різні організації, в тому числі уповноважені, щоб в тому числі напрацювати законодавство щодо регулювання взагалі не тільки сурогатного материнства, але в тому числі всіх можливостей репродуктивної медицини, всіх видів. Але ще є створена група при комітеті, робоча група при комітеті Верховної Ради щодо здоров'я нації. І є народний депутат Вагнер Вікторія Олександрівна, яка ми з нею зустрічалися. Вже вона провела перше засідання робочої цієї групи, було присутні на Zoom-конференції, звичайно, представники і клінік, і в тому числі керівник асоціації цих центрів репродуктивної медицини, Української асоціації. І всі розуміють про те, що потрібно законодавство напрацювати, що це потрібен комплексний нормативний документ, який буде перш за все враховувати права дитини, яка народжується таким способом, да? Щоб з якого моменту ми відслідковуємо, да, права цієї дитинки. Потім, безумовно, не тільки права сурогатної матері, а й обов'язки сурогатної матері. Це теж потім, безумовно, іноземці. Як їх відбирати? Хто має право? Як це все потім відслідковувати, якщо дитинка отримає громадянство України, як в випадках з іспанцями. Але перш за все, на мій погляд, треба нашій державі, враховуючи менталітет, настрої, всі розуміння експертів, розуміння законодавства, розуміння громадян України про те, що по якому шляху йде Україна. Це комерційне сурогатне материнство або альтруїстичне. Тому що я прочитала багато матеріалів, в тому числі готуючись до нашої з вами розмови, в тому числі ці доклади спеціальних доповідачів Генеральної асамблеї ООН, і там, в принципі, чітко визначено, що перш за все це права дитини, і що дитина, якщо вже є докази спорідненості з цими батьками, в тому числі іноземцями, щоб національне законодавство безперечно надало можливість вивести цю дитину цими батьками. І в тому числі там уточнення відбувається і позиції,
якщо держава, в яку вивозять цю дитинку, забороняє її національне законодавство, це теж ця держава повинна забезпечити прийняття цієї родини і цієї дитини, народженої саме, ну, завдяки біоматеріалу цих батьків. І тому тут тонка така грань, треба безумовно говорити про те, що не було і мови, і в тому числі ніяких намека про те, що це торгівля людьми. Да? Щоб тут це відбувалося так виписано, щоб ми мали можливість перевірити все ж таки потім, що відбувається з цією дитинкою. Ось з цим випадком, там, де батьки, наприклад, іспанці, так? Тобто вони, ви даєте громадянство українське дитині, так? І вони вивозять вже як українську дитинку, чи як це відбувається? Ну, так, безумовно. Ви знаєте, яка ситуація з Іспанією. Я зустрічалася з послом Іспанії, у них заборонена сурогатна материнства. Вони визнають тільки батька. І визнають матір'ю сурогатну матір, яка народила. Вони не надають тут громадянство, як інше посольство, деякі держави, вони оформлюють відразу при народженні громадянство, наприклад, Китайської Народної Республіки. По Іспанії це іншим шляхом. Так, у нас згідно з законом про громадянство України чітко визначено, що громадянство залежить від територіальної належності. Тобто дитинка тут народилась, вона має право бути громадянином України. І таке громадянство, таку довідку про громадянство надає ДМС. Ми звертаємось, щоб вони допомогли, ну, швидко це зробити. Потім іспанці оформлюють проїзний документ на цю дитину. І вже їдуть так, батьки іспанці, дитинка, громадянка України. Чи можна врахувати всі випадки, у скільки країн, стільки підходів до цієї проблеми, так? Тобто загальної міжнаціонального, міжнародного законодавства ще не вироблено з цієї теми, вони тільки працюють над цим. Тобто як можна створити цей закон, щоб там було враховано все просто? Я думаю, що це неможливо. Тому що враховуючи і менталітет держав, і релігійні всі бачення, і в тому числі підходи, які змінюються, зараз вони не робляться, ну, наприклад, і Аргентина, да? А там дуже велика проблема, ну, я в багатьох держав зараз з народжуваності, да? І те, що батьки не можуть народити. Змінні законодавства, я думаю, що ця Гаазька конференція, яка напрацьовує даний нормативний документ, чому це і затягнуто в часі? Тому що вони просто виставлять якісь червоні лінії. І перш за все, як от я читала, як вони відпрацьовують ці документи, перш за все дитина. І як визначитись краще для дитини, щоб національне законодавство, яке розробляється, яке працює в інших державах щодо сурогатного материнства, вони чітко виписали, що перш за все, це ж таки дитина, щоб і сурогатна матір не забувала про це, що є ідентичність цих батьків, що вона, ця дитина, має право на те бути з батьками, які, ну, в принципі, яким вона належить. І тому, безумовно, є дискусія про те, як розраховуватися з цими сурогатною матір. Це проблема, да? Коли сам, щоб не вважати це торгівлею людьми. Тобто не акт прийома-передачі дитинки, да? А тільки те, що от вона народилася, завершена. І потім, от як написано, і як спеціальний доповідач пише, що щоб усунути можливість торгівлі, все ж таки розраховувати сурогатною матір'ю на момент народження, а потім вона вже передає, а не так, як зараз в деяких державах, в тому числі в Україні, я бачила ці договори, що тільки після того, як вона відмовиться
Тобто тут дуже тонка етична в тому числі грань. І тут дуже обережно треба поступати, але враховуючи те, що все ж таки всі мають право на захист цих персональних даних. І да, от на сьогоднішній день у нас немає інформації, скільки ж дітей народилось таким способом. Я вважаю, що така статистика потрібна, щоб вона була. Це треба, да, це або чи це при Міністерстві охорони здоров'я. Якщо є наказ, туди внести, що все ж таки кожний центр репродуктивної медицини якимось чином це треба виписати, щоб це не було розповсюдження даних про дітей, які народжені таким чином. Потім, що з тими дітьми, куди вони виїхали, яке громадянство. І потім, що держава не позбавляла сама права, коли вона вже громадянина України передала, наприклад, в Іспанію, відслідковувати потім, що з цією дитинкою відбулося. Тому тільки знання, скільки дітей народилось, яка зараз судьба цих дітей, куди вони вивезені, з яким громадянством і що далі з ними відбувається. Я думаю, що це обов'язково потрібно зробити. Чи потрібна якась перевірка на етапі, ось приїжджають тільки батьки з інших країн і якось їх перевіряти? Клініки це робити не будуть? Що це за люди? З якої країни приїхали? Чи можна туди взагалі? Потім вони будуть якось перевозити дитину якимись шляхами, наражаючи небезпеку і таке інше. Ви знаєте, я думаю, що враховуючи в тому числі міжнародну практику, треба все ж таки розповсюджувати ту методу, яка є по відбору батьків для усиновлення. Тому що там дуже багато перепон для того, що все ж таки дитинка не потрапила, ну, наприклад, педофіл. Ми знаємо такі випадки. І, безумовно, треба перевіряти. Хоча, безумовно, от я спілкувалася з керівниками цих клінік, вони говорять, ну, це буде навантаження. Ну, це не на них навантаження. Тобто це потрібно щось таке зробити, щоб якийсь пропускник був, да? Якийсь орган державний, так? Да. Ну, або, тобто, удосконалити процедуру по цьому наказу МОЗу, да? Тобто, там є про це, якою повинна бути жінка, яка хоче приймати участь в програмі сурогатного материнства. Потрібно таку ж саму запропонувати і для батьків. Тому я тут, безумовно, це дискусійне питання, але воно потребує вирішення, щоб дійсно батьки, ми були переконані в тому, що якщо потім вивозять цю дитину, то ця дитина не буде потім на ринку, як гарний товар. А чи є якісь важелі слідкувати за долею дитини, якщо вона вже не український громадянин? Що ми можемо зробити? Як ми можемо слідкувати за долею? Сьогодні ми не знаємо про це. Як можна слідкувати за тим, кого ти не знаєш? І тому я і хочу, щоб все ж таки був цей реєстр, була реєстрація цих дітей, які народжені. Але тут тонка теж гра. Щоб ми не порушили сімейні відношення, да, персональні дані. Але потім і ця дитина, яка може вона хоче перевірити, да, яким чином вона народжена, де вона саме народжена. Да, які були, була тут встановлена генетична спорідненість її батькам. Да? Тобто у нас же тут теж проблема. У нас і спріднення, і контролює народження, і в тому числі справку про генетичну спорідненість дають один і той же центр. Да, це треба розподілити. Як ви думаєте, такі... Це нам навіть не зміни в законодавстві, а нове законодавство. Чи можна його буде провести через Верховну Раду якось, враховуючи у нас таке сильне традиціоналістське лобі? У нас і не таке не проходить. От сьогодні там, кажуть, не хоче проходити закон про злочини на ґрунті ненависті, наприклад. Так. А це ще так, квіточки. Я думаю, що буде дуже важко. Важко. Що з цим робити? Взагалі, сурогатне матер...
Сурогатне материнство, ми можемо сказати, що воно в Україні здебільшого тримається на іноземних парах. Тобто, якщо ми це заборонимо, просто ця галузь може закритися, так? Ви знаєте, не можна заборонити те, що потрібно. Ну, я маю на увазі, якщо ми заборонимо іноземцям це робити на якийсь час, наприклад. Я розумію, не можна заборонити те, на що є такий величезний попит. На це буде просто тіньовий бізнес. От як ви говорите, будуть якимось чином вивозити. Ну так і будуть, якимось чином вивозити. Розумієте? Тому потрібно зробити такі механізми, якщо все ж таки держава прийме, що комерційне сурогатне материнство може бути і надалі, що вона прийме запобіжники такі, що можна і потрібно, і обов'язок держави буде слідкувати за тими дітьми, які тут таким чином народжені, обов'язково, що стосується громадян України. Це потрібно робити тоді. Але перш за все потрібно, безумовно, підтримати українців, які не можуть зараз ну, просто мати дитину, що все ж таки ми бачимо, що народжуваність часу ну, від ріку в рік зменшується, на 30-35 тисяч дітей менше народжується. От за 8 років там 500 тисяч дітей зменшилась кількість. Тобто у нас не поновлюється наша нація. І тому потрібно все ж таки Міністерство охорони здоров'я, Кабінету міністрів України, взагалі законодавчому органу подумати над тим, як же підтримати цю репродуктивну медицину, надавати можливість все ж таки тим парам, які не можуть заплатити такі величезні гроші, але все ж таки зробити себе дитинку. Так, можливо, якесь страхування державне чи якесь, щоб держава сплачувала якусь частину цього? Ну, чому ні? Якщо держава зацікавлена в тому, щоб кількість громадян України збільшилася. Я думаю, а державні це... клініки у нас таке не роблять, так? Тільки комерційні. Я з цим не знайома. Не можу це прокоментувати. А ви нещодавно висловилися щодо створення комплексного нормативного документа щодо захисту прав дитини взагалі? Ну, ви знаєте, у нас багато різних документів, законів, та, які, в яких... Безумовно, визначається право дитини, дотримання прав дитини. Ми ратифікували конвенцію да, з прав дитини, 3 факультативних протоколи до неї. Я думаю, що можна було б зробити об'єднуючий акт, який буде безпосередньо говорити про дитину і про родину. Ми говоримо про сімейні цінності. Так давайте будемо не тільки говорити, а втілювати це в життя. І не тільки на майданах. Ну, під сімейними цінностями у нас зараз розуміють дещо інше. Так. Ну, дякую. Це мої всі питання. Дуже дякую за ваш час. Дякую. Дякую. На все добре. Бажаю вам здоров'я. Дякую.